почувається добре, всі здорові, живі, сповна розум. І коли в нас були дискусії стосовно, чому вони пішли на вибори, чи обговорювали це питання, то тепер всі зрозуміли, підтримують, кажуть, Максим Юрійович, добре, що так. То що коли подивилися на розклади всіх партій, що йде в Чернівцях, я от звертаюся до вас, я приїхав, подивився, зовсім ніякої роботи в Чернівцях не ведеться. Я би робив, може би, трохи по-іншому. До речі, прикро, зараз буду займатися, я хочу знати, хто від якої партії по округу, де я живу. Як вони там проводять дегітацію, скринька поштова пуста, макулатури нема, де коли тут їх вставати. Василь Бунчак, Василь Бунчак. Один з. Точно не мій кандидат, я так кажучи. Я пам'ятаю молочний магазин. То був молочний магазин, тепер парикмахерська. Василь Бунчак. Далі. Не знаю, хто йде до обласної ради. Подивився лише. Мені цікаво було, приходиш до другої половини вашого питання, стосовно тих, хто йде, і тих, хто був. Для мене, особливо, ви ж пам'ятаєте, конфронтація в Чернівецькій міській раді, цікаво була Чернівецька міська рада. Хто йде, хто був. Для мене дві показових дати. Це є голосування про незаконне усунення від виконання обов'язків Чернівецького міського голови, 42 негідники. Друге – це голосування по справі 2 грудня. 23 підписи, які ми вимагали від прокуратури притягнути до відповідальності студентів, які прийшли пікетувати Чернівецьку міську раду. До речі, зараз може будь-хто пікетувати, справи ж не відкривають. Що ж тоді було? Бачу, розійшлися по всіх партіях. Крім, звісно, Опоблоку. Розумію, що шансів немає. І вбачаю, що... Оце запишіть, будь ласка, Чернівецький проект, будь ласка. Нова партія не зареєстрована. Пам'ятаєте, колись Микола Трохимов йшов від партії, умовно, партії чернівчан, завжди йшов позапартійний, то зараз всі йдуть від партії запроданців. Оце в різних партіях, ви побачите потім, після виборів, як буде формуватися група запроданців. Оце буде, тут думаю, що буде. І розійшлися по всіх партіях. По всіх. Запродана чи запроданці? Запроданці. Так продали місто тоді, зараз запродають далі. Оце зараз, напевно, буде депутатська група запроданці за Чернівці. Чи в Чернівцях, не знаю. Треба креатив. Вони ж креативні кожен вечір. Тобто, цікаво буде, але думаю, що коли буде перерва, будемо працювати в окрузі, то доведемо під час зустрічі з колективом. До речі, це не буде передвиборча агітація, це буде інформування стосовно ходу реформ України. Зустрінемося з колективами, з сільськими радами теж, бо дуже багато в мене є питань по Чернівецькій області. І по тим же, тобто, я думаю, що, а це досить серйозно, на чому можемо закінчити, те, що склад наступних рад по якості буде набагато гірше, ніж той, що зараз буде. Так його треба міняти, треба було змінювати, але склад, я бачу, прикро, що дуже багато молодих, я спілкуюся з ними, наївних кандидатів, які думають, що так, якщо ми молоді, ми не були депутатами, і ми зараз пройдемо на хвилі піднесення, дуже тяжко. Бачу, не пройду. Зневіра людей, і думаю, що буде низька явка на виборах. Бачу це і звертаюся знову ж таки до наших виборців, чергово, вкотре. Не продавайте свій голос. Це ваш вибір. Хто буде сидіти у міській раді, в обласній раді, це ваші делеговані кандидати, за кого ви віддали голос. Якщо ви не приїдете на вибори, це теж не позиція. Ознайомтеся заздалегідь,
перевірте, що ви є в реєстрі і в списках виборців, що ваша фамілія заповнена правильно, і прийдіть, проголосуйте. Це ваше право і ваша відповідальність. Голосувати свідомо, так?